Привіт, друзі! Привіт! Ми раді вас знову бачити з нами. Відгуляли, відсвяткували ми новорічні та різдвяні свята. Ну, а тепер ми готуємося вже більш таки збиратися до сил, докупи свої сили, там, розум. І вперед знову працювати. Уже відпочили, тепер знову готуємось працювати. До речі, ти знаєш взагалі, як інші країни зустрічали Новий рік? По-різному. Які, можливо, факти наведеш? У різних країнах різний Дід Мороз, ну, у Америці Санта-Клаус, у нас Дід Мороз. Та... Дуже таке воно відрізняється, святкування так. Нового року. А чи знала ти, що, от, наприклад, у де там в індонезійському острові Балі Новий рік взагалі відзначається не один день? Як тобі такий цікавий факт. Ось ніде у світі Новий рік не відзначається так часто, як на індонезійському острові. А там він триває аж 210 днів. Уявляєш, це навіть більше, ніж половина року. Тобто там люди просто отак більше, ну, в основному, ну, десь близько року вони святкують Новий рік. Для них щодня там щось нове. Новий рік, новий день. Тож, як тобі таке святкування Нового року? Дуже класно. Чи не хочеш ти зараз продовжити святкування Нового року, так, ну, до якого там, до вересня місяця? Ну, це було б непогано. Як ти взагалі святкувала, відсвяткувала цей Новий рік свій? Ну, дуже непогано. Я дуже гарно провела свій час з своїми батьками та своєю любимою, не улюбленою кішкою. Ой, головне, кішка була дуже так. В захваті, так, напевно, святкувати Новий рік. А стосовно кішек, я знаю, що тварини, вони дуже полюбляють ялинки просто так. Псувати. Чи було в тебе такі от випадки? Але ні, моя кішка, вона навпаки спить під ялинкою, вона не хоче спригати на неї, вона спить під нею. Знаю, що дуже багато тварин, вони просто-напросто, коли бачачи такі різнокольорові або так, знаєш, мерехтливі іграшки, або цей серпантин, або такий дощик, вони просто-напросто беруть цю ялинку і руйнують її. Отакий новорічний настрій вони створюють у приміщенні, коли заходиш у кімнату, знаєш, і просто-напросто лежить твоя розідрана ялинка, і от, власне, отак от твоя тваринка просто привітала тебе з Новим роком. Ну, в тебе не бувало таких нових взагалі свят, так, щоб тваринка псувала твою ялинку. Ну, я знаю, що у багатьох країнах також, як ти думаєш, чи у кожній країні ялинка от на Новий рік стоїть? Мабуть, ні. Це точно, оскільки, як я знаю, що в Австралії, ну, взагалі такий материк, де ялинок немає взагалі, так? Ну, там клімат не дозволяє вирощувати ці дерева. І спеціально для цих жителів, аби створити їм новорічну атмосферу, їм туди з країн Європи привозять такі великі, ну, взагалі багато ялинок, щоб вони могли купити їх та, власне, і відзначити дійсно такий Новий рік за старими традиціями. Як тобі таке? Ну, це... Можна сказати, якось дивно, ну, бо я не дуже привикла, що десь не може бути ялинок, але в Австралії це нормально. Ну, от бачиш, так, а для якихось жителів це проблема в тому, що на їхніх материках ялинки не ростуть. Ну, а зараз пропоную переглянути, як же святкують Новий рік, або святкували, або ще збираються святкувати жителі інших країн. Как Новый год отмечаешь? Ну, просто так-так. Нарисую елочку. Мы празднуем Новый год, мы получаем подарки. Это нужно послать гостей и нарядить нам елочку и купить начало. Сначала купить, а потом нарисовать. В Новый год мы всей семьей наряжаем елку и слушаем песни новогоднего. Наряжаем елку дома всей семьей. Мы уходим на кухню, делаем всякий чай, компот, цокаемся. И потом приходим, и уже Дед Мороз положил подарки. На Новый год Дед Мороз нам через... окно попадает в гости. Подарки дарят на Новый год для того, чтобы детям было потом интересно играть. Мама как наготовит вкусняшек разных, чтобы встречать Новый год, потому что проходит целый год. И мы празднуем, что приходит новый. Летом нет снега,
А та зима є сніг. А в Китаї Новий год празднує другий день. От я хочу на Новий год лягусити з вершини вулкана. Родители не получают подарки в Новый год, потому что они уже взрослые. Святкування Нового року, воно взагалі таке цікаве для кожної країни. Жителі збираються разом коло своєї ялинки великої або в колі своїх там найближчих людей, найближчих родичів і святкують Новий рік цілим таким масовим збором. Як ти взагалі, в якій би ти країні б хотіла відзначити Новий рік? Я, мабуть, хотіла би відзначити Новий рік у Нью-Йорку. А чому саме такий вибір? Ну, тому що там, мені здається, більше така новорічна атмосфера та може з'явитися новорічний настрій. Можливо, тебе якісь фільми надихнули на таке, от, що в Нью-Йорку так от захотілося відзначити Новий рік? Ні. А як же стародавній, класичний, такий от популярний зараз фільм «Сам удома»? Ну, мабуть. Ти щороку його дивишся? Так. І це створює тобі новорічний настрій такий? Так. Да. І які, взагалі, хотіла б запитати, а які ще такі моменти створюють новорічний настрій? Як ти підіймаєш його, як ти взагалі от його святкуєш і взагалі, як, звідки черпаєш таке натхнення? Ну, мабуть, це новорічна ялинка, звісно, та прикрашання кімнати новорічними іграшками. Якісь новорічні серіали, фільми, мабуть, навіть мультики. А як же ж мандарини? Мандарини. Запах мандарин, по-моєму, це взагалі символ Нового року, так? Мандарини, ялинка і власне, такі цікаві ці. Ну, а зараз ми пропонуємо переглянути ще трішки про Новий рік наш і наступний сюжет.